Кожен українець, який приїжджає до Туреччини чи проживає тут, має відчувати турботу своєї держави. Про це заявив президент під час візиту до Турецької республіки. Він провів переговори про оборонну співпрацю між Києвом та Анкарою. Петро Порошенко також взяв участь у церемонії відкриття консульства України в Анталії. Зазначив, що Туреччину щороку відвідує понад мільйон українців, з них 800 тисяч – прибувають саме в Анталію. Місцева громада українців – це більш як 35 тисяч людей. Я дуже радий бути сьогодні тут, бо я перший український президент, який в статусі президента приїжджає в Анталію. Та й ще стосовно такої видатної події. Відкриття українського консульства в Анталії. Подивіться, яке воно сучасне і красиве. Подивіться, бо це є символом того, що для української держави це є один із перших пріоритетів.